Дорога до перемоги. Мета, праця, досягнення. На радіо Марія програма «Люди справи». Вітаю вас, шановні радіослухачі. Ви слухаєте Радіо Марія. Перед мікрофоном Олександр Скрипченко. І це програма «Люди справи». Запрошую вас стежити за прямою трансляцією цієї програми на хвилях Радіо Марія. А також ви можете долучатися вже зараз до ютуб-каналу Радіо Марія та фейсбук-сторінки Радіо Марія, де відбувається пряма трансляція нашого спілкування із гостем студії, якого ви чекали. Отже, друзі, сьогодні про покликання, історію життя, вибір, власне, важливий вибір в житті ми поговоримо із настоятелем спільноти отців Палотинів, що в Києві, з отцем Вальдемаром Павелцем. Слава Ісусу Христу, отче! Навіки слава, Олександре! Навіки слава! Вітаю дуже сердечно всіх радіослухачів! Радий з вами зустрітися в ефірі Радіо Марія. З вами було проведено сотні програм у прямому ефірі, і слухачі вже з вами знайомі. Більшість принаймні, а хто не знайомий, друзі, ви можете познайомитися з цим Вальдемаром. І сьогодні навіть поставити запитання, відповіді на які ми постараємося сьогодні вам надати. Тому запрошую вас, долучайтеся до прямої трансляції, дивіться відео, а також слухайте нас на хвилях Радіо Марія. Ютуб-канал та фейсбук-сторінка Радіо Марія працює для вас. Що ж, і розпочинаємо. Ми, отже, хотілося б дізнатися от про ваше покликання, про історію вашого життя. І ми чули з вами в ефірі і за вашої участі численну кількість програм, де піднімали багато тем. І психологічна тематика звучала, і тематика духовна, і про покликання говорили також, про суперечки різні, труднощі і актуальність Слова Божого в житті християнина. То, отже, давайте повернемося до початків. Де народилися? Про вашу сім'ю? Чим займалися батьки? Яке було от ваше дитинство? Де воно проходило? І чи було це пов'язано з церквою? Я народився в Польщі в 76-му році. Народився в такій невеличкій місцевості в Любельському регіоні, Любельщина. Народився в родині, було нас троє братів. Мої батьки, мій тато був електриком. Зараз вже перебуває на пенсії, вже старший дідусь. Моя мама працювала постійно в такому місці, де переробляли просто різні, робили різні консервації, всякі такі речі. Я самий молодший з трьох братів, маю ще старшого брата. Мій середній брат, на жаль, вже є з другої сторони життя, тому що трагічно загинув у віці 38 років, в 2005 році, був електриком, так як тато, і загинув в праці. Я виховався в віруючій родині. Насправді дуже дякую Богові за моїх батьків, особливо за мого тата, який вчив мене того, що це значить бути людиною віруючою, що це значить боятися Бога, також так здорово боятися Бога. Не з остраху, але насправді з такою повагою, тому що коли я з моменту своєї свідомості, як дитина, бачив мого тата, який стоїть на коліна вечором. Вранці його не бачив, тому що ще спав, коли він прокидався, але вечором, коли він стає на коліна і молиться, то я мав свідомість, що він завжди стає на коліна перед кимось, хто є вищий за нього. І насправді я з самого, можна сказати, самого дитинства виховувався в атмосфері віри. До того мій тато був також опозиціонером. В 81-му році, коли почався військовий стан, також був переслідуваний комуністичною владою в Польщі. Я теж виховувався в такому дусі, в такому нурті. Тобто, ну, з самого початку у мене була аверсія до комунізму і до, на жаль, може, щастя до Радянського Союзу. Але з такого мого духовного життя також, ну, я став міністрантом, пізніше також був лектором своєї парафіальній спільноті. Після закінчення школи я вступив до середньої школи, я вчився в технікумі о спеціальності. Я сам хімік по професії, так кажу, що перша професія – це хімік, хімік-аналітик.
Я закінчу після 5 років, і десь приблизно на 4-му році в технікумі народилася така думка, щоб своє майбутнє життя присвятити Господові людям як священник. І вибрав спільноту ці палотенів, тому що я спілкувався багато з ними під час пішого паломництва з Сувалок з Польщі до Остройбрами, до ікони Матері Божої Остробрамської у Вільнюсі. Я там ходив на це паломництво приблизно 280 кілометрів від Сувалок до Вільнюса. Вже 17 років, і там мав можливість познайомитися також з цими палютинами. Мені імпонувало в них то, що вони, по-перше, були завжди разом. Тобто було видно таку справжню спільноту, не на показ для інших людей, але таку справжню спільноту, і теж можна було завжди з ними поспілкуватися. Вони завжди мали час, і особливо для нас, молодих людей, тоді вони мали завжди час, щоб поспілкуватися, поговорити. Навіть деколи ми сиділи вечором десь там за філіжанкою чаю, і дуже довго спілкувалися під час паломництва. І так сталося, що в 1996 році я здав екзамени, так звану матуру в Польщі, і вступив до, ну, склав свої документи до провінціала, провінціального управління. Пізніше розпочав місяць постуляту, такого першого формаційного, вступного, можна сказати, періоду. Це було літом, в липні 1996 року. І був прийнятий до новіціату. Новіціат я закінчив, рік новіціату канонічний закінчив в Вадовіцах, тобто місце особливе, місце народження святого Йоанна Павла ІІ. Ну, цей святий також якби тримає постійно руку над тим містом, і воно асоціює. Пізніше роки семінарії, ну і священство, і вже майже 21 рік, коли послуговую в Україні. Так коротко можна сказати про історію. Вже 21 рік, як служите в Україні. Отже, дякуємо вам за ваше служіння. І хотілося б також ось про що поговорити. Хімік-аналітик і священнослужитель. Такі дві професії, які, можливо, дивляться в інші сторони. Я згадав, як один мій знайомий політолог сказав, чим менше люди знають хімію, біологію та фізику, тим більше вони вірять в чудеса. Це такий, знаєте, якби такий жарт був щодо християн, які часто шукають чудеса і бачать їх у своєму житті. Як у вас ось відбувалося, власне, не знаю, навернення, мабуть, до духовного, до Божого. Ви кажете, що з дитинства чули Слово Боже, бачили його у своїх батьках. Чи були у вас сумніви щодо Біблії, щодо духовності Бога і служіння? Я пам'ятаю, що коли був в технікумі, коли поступив в технікум, це був такий час, коли мені було 15 років, тоді я жив поза домом вже, я жив в Любліні, приїжджав тільки на вихідні, на суботу, неділю додому, до батьків. Але ну, то був такий час моєї самостійності. І це був час, коли я насправді дивився теж на приклад інших людей. В тому моменті Господь дав мені, поставив на дорозі мого життя, мого покликання катехита, який в другому класі, коли ми були в технікумі, ну, в Польщі катехиза є в школах доступна. Це була світська людина, людина, яка захоплювала нас своїм спокоєм, але особливо він імпонував нам тим, що був світським місіонером і в школі святого Павла на Мальті вчився і пізніше також виїжджав на місії до Африки. Коли він нам показав свої фотографії з місійного служіння, насправді я, ну, велика така повага до нього з'явилася у нас всіх. Звісно, ми були людьми в пошуку, але він знаходив для нас час і знаходив для нас відповіді на наші запитання. І я дуже багато навчився від нього також в такому контексті, від цього катехита, світської людини. Зараз я не маю з ним контакту, не знаю, що з ним відбувається, але насправді, ну, я йому дуже вдячний за те, що він був таким першим, такою підвалиною, можна сказати, до мого майбутнього покликання також. Хоч я розумів, що Господь готував мене до цієї дороги священника вже через моє міністрантське служіння, через моє лекторське служіння, через паломництва, в яких я брав участь, через, ну, різне служіння, яке я приймав на себе. Приблизно в 17 років, коли я почав задавати собі запитання, такі екзистенціальні, я знаходив насправді людей, з якими можна було поспілкуватися, знаходив таких людей, які також в моральному плані, вони були коректні, тобто їхнє життя, моральне життя відповідало також їхнім деклараціям віри. І це було теж великою допомогою. Я побачив тоді, може,
силу, ну зараз би ми сказали силу спільноти, так? Але силу середовища, оточення просто, тих людей, як важливий є простір, в якому молода людина зростає, в якому перебуває. Ну, тому що з ким поведешся, таким і стаєшся. І я це прекрасно розумів і шукав також такого оточення, яке мені в цьому допомагало, щоб бути близько Бога. Я не кажу, що я був якийсь там супер-гіпер побожним, був таким звичайним, стандартним, виконував надалі свої міністранські служіння майже до кінця, майже до семінарії. Лекторське служіння. Але, звісно, катехиза, таїнство сповіді деколи, коли це насправді було потрібне, паломництва кожен рік в Ченстахову і також пізніше до Вільнюса, так як я сказав. Це були ці моменти, які допомагали мені насправді тримати духовне життя. Паломництва, знову чуємо ми, що вони відіграли важливу роль, адже це було можливість поспілкуватися із цими палатинами. Цікаво, вельми, важливість спільноти, сім'я, далі от зустрічі із духовними особами, які говорили про покликання, і їхнє життя свідчило для вас. Сьогодні ви вже 21 рік в Україні служите. Чи були у вас, наприклад, протягом цього вашого служіння, жіння, життя, чи виникали сумніви, що я вибрав не той шлях, що, можливо, мені все-таки варто було бути хіміком-аналітиком, адже професія актуальна і за це платять вельми гарні гроші? Чесно кажучи, ні, не було таких моментів, коли були якісь сумніви, чи я був вибрав добру дорогу життя. Були, звісно, моменти, коли мені було важко йти цією дорогою життя, але старався якось переборювати ці всі справи. І знаєте, завжди знаходилися люди, які мені допомагали перейти цей шлях. Були такі моменти, що поруч зі мною була одна-дві людини, всі інші відверталися від мене, залишали мене самого в тих труднощах. Але завжди був хтось, хто мені простягав руку і мені довіряв просто. І завдяки тим людям я також вірив в доброту людини. І не тільки в те, що Господь постійно зі мною, і Він мене ніколи не залишить. Хоч були різні дуже важкі такі моменти в моєму житті, коли насправді я собі задавав різні запитання. Але якось не було ніколи таких сумнівів, чи я і на доброму шляху, чи я і на доброму маршруті. Більше задавав запитання до Господа. Господи, чому так? Чому ти це мені даєш? Чому так я маю це переживати? Чому так я маю це нести теж з собою? Але в кінці кінців насправді знаходив відповіді. І може згодом десь, не відразу, але велика допомога також для мене у спільноті, взагалі, в такій братерській спільноті, тому що, причому не тільки оці палотині. Я маю дуже багато друзів, знайомих і дієцезіальних священників, і різних орденів. Я через свою діяльність також в Україні спілкувався з різними людьми насправді. І маю дуже багато знайомих таких, близьких друзів, може, не маю багато таких людей, на яких справді можна покластися, тому що це, ну, процес і теж велика довіра. Але можу сказати, що тішуся тими друзями, які поруч зі мною, які завжди є. І вони є зі мною в Україні, і вони зі мною в Польщі, і в різних куточках зараз, так як люди пороз'їжджалися через цей стан війни, який маємо, маю дуже багато знайомих, друзів. І то не тільки проявляється, коли в мене день народження, що приходять там повідомлення якісь цей, але так в звичайних щоденних справах, коли я приїжджаю в якесь місто і можу зустрітися, просто піти на піцу, на якусь вечерю з моїми друзями, знайомими і можу поспілкуватися. І це теж велика радість, яка допомагає переборювати всякі негаразди чи якісь сумніви, які десь з'являються. Скажи мені, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Є таке прислів'я. Отже, запитання у мене було таке. Чи ображали вас сильно, як справлялися, і відповідь ви вже, от, власне, озвучили. Чи щодо образи, можете ще щось сказати? Було таке, що було... Я б не сказав, що це ситуація образи, бо, знаєте, ну, важко говорити, тому що кожна людина сприймає мене також по-своєму, через досвід свого життя, через якісь особисті контакти, бо то має свою вагу. Найбільше якось в житті мені було дуже болісно, коли зустрічався з такими ситуаціями, що доходила до мене інформація неправдива на мою тему, наприклад, тобто всякі плітки, якісь там неправдиві інформації, і потрібно було це пояснювати комусь. Це мені було дуже, дуже важко, наприклад, але я думаю, що вже в якомусь моменті можна звикнути. І знаєте, я стараюся жити цих вже майже 48 років, майже 21 рік послуговою в Україні. Я постійно повторюю, що я стараюся бути просто, ну, чесною людиною, такою
такою порядною людиною. Не завжди мені це виходить, звісно, тому що через слабкість також і через грішність, може, не завжди я даю добрий приклад чи веду себе так, як хтось би від мене очікував, але насправді стараюся це робити і знаю, що це єдиний шлях. Щоб бути просто чесною, справжньою людиною, слово справжній українське мені дуже подобається, бути справжньою людиною, тобто такою людиною, яка насправді знаходить час і для інших, і знаходить час для себе, то недавно я це зрозумів, що мені потрібно також знаходити час для себе, і знаходить також час для Господа, тому що ну, ці три складові, тобто любити Бога, любити ближнього, але також любити самого себе. Це так стараюся на щодень жити. Дякую вам, шановні радіослухачі. Ви можете долучатися до нашої бесіди, до нашої розмови на Facebook-сторінці Радіо Марія, а також на YouTube-каналі Радіо Марія. І ставте запитання. З нами в ефірі отець Вальдемар Павелець, або ж можете навіть телефонувати. От, власне, слухач зараз і телефонує нам. Щодо запитань, пише пані Ірина, слава Ісусу Христу. Пані Ірино, навіки слава Богу, відповідаємо вам. Пані Жанна пише: дякуємо отцю Вальдемару за таку гарну розповідь. Хай Бог вас завжди оберігає, провадить своїми дорогами. Маємо такі відповіді. І ще почуємо слухача. Слава Ісусу Христу! Навіки слава, тільки не слухача, а слухач. А, вітаю, пані Галино. Пані Галина, дякую вам, пане, зустріч з погано чуємо. І дякую вам, отче Вальдемаре, що ви погодились взяти участь у цій передачі. Ви знаєте, ваша папа на початку війни, це була така підтримка, ви навіть не уявляєте. Ви мене добре чуєте? Добре чуємо, добре чуємо. Ви сказали, що... Отче Вальдемаре, до вас у мене три запитання і одне прохання. Запитання перше. Що або хто, я не з самого початку передачі слухала, якби стало такою остаточною крапкою, яка допомогла вам ствердитися в тому, що богопосвячене життя – це той шлях, який Бог вам накреслив. Це перше. Як зараз себе ваш батько почуває? Я пам'ятаю вашу історію, ви розповідали, що він дуже сумував за мамою і... Ну, просто рвався до неї кожного дня після того, як її не стало, як він там. І третє, я знаю, що ви дуже любите гори. Які гори ви любите ходити і як часто? І таке прохання, знаєте, в Луки 6:26 написано, гори вам, якщо всі люди будуть про вас говорити добре. Я вірю, що ви на мене не образитесь, якщо я вас попрошу ще більше любити це місце писання. Дякую, дякую, що ви мене вислухали, дякую Богу, що я встигла на цю передачу, тільки прибігла з роботи. Пані Галина, Київська область. Дякуємо, пані Галино. Чуєте, отче Вальдемаре, які запитання звучать, ще й рекомендації. Отже, перше, що стало остаточною крапкою, що богопосвячене життя – це ваше покликання? Я думаю, що це багато розмов зі священниками також, які я завжди почував себе, що ніхто мене не примушує до цього рішення. Завжди чув, що це моє рішення, що я маю сам прийняти це рішення після молитви і після таких добрих роздумів. Тобто я в першу чергу зрозумів, що ніхто, окрім мене, не є зацікавлений в тому, щоб був священником. І я це зрозумів, що це дуже добра, якби дуже добра нагода для того, щоб власне прийняти таке рішення також. Ніхто мене ніколи не примушував. Попри всього, були люди, які відводили мене від цієї дороги, наприклад, говорили, що краще все-таки заснувати родину, сім'ю і бути батьком. Але я зрозумів, зараз це бачу, що цей вибір, який я зробив майже 30 років тому, це був правильний вибір в моєму житті. Я хочу йти цією дорогою до останнього дихання і хочу бути настільки священником, наскільки Господь дасть мені благодать і здоров'я також, і сили до того, щоб можна було виконувати те все, що він мені доручив. І то, що мені ще доручить, чого я ще не знаю, а напевно Бог має якісь плани також відносно щодо мене, до мого служіння, тому що постійно він відкриває мені очі на якісь нові площі, простори діяльності, де можна також використати свої дари, таланти, те, що Бог мені дав, то без моїх заслуги тут, бо я нічого в житті не зробив, щоб мати якісь притаманні риси характеру, які допомагають мені в деяких ситуаціях також бути тим, ким я є.
Друге запитання: як батько почувається? Щодо батька. А мій батько дуже добре себе почуває. Спілкувався позавчора з ним по телефону. Ну, він вже такий, йому вже 85 років в цьому році буде. Мій тато народився 2 дні після вибуху Другої світової війни, тобто 3 вересня 39-го року. І ця ситуація війни, яка була також в Україні, я його приготував до того, що... Ну, ми ж, дорогі друзі, знаємо, що ми розуміли, що про те, що буде війна, тільки не знали, коли вона почнеться. Я теж приготував свого татка до того, щоб він дізнався про це від мене безпосередньо, ані засобів масової інформації, бо думаю, що тоді пережив би це дуже важко. Мій тато постійно зі мною, можна сказати, в своїх думках духовно. Знаю, що кожного дня о 20:30 молиться Розарій за мене, за моїх співбратів, однокурсників, за тих всіх, з ким я працюю. Тобто є зі мною постійно. Гори – ваше хобі, і ви любите подорожувати. Які гори ви любите найбільше? Звісно, люблю дуже Карпати українські, тому що останнім часом стараюся кожного року там бути. На жаль, в минулому році, з огляду на брак часу, на те, що спасав весь світ і організував різні речі, не знайшов часу, щоб поїхати просто в Карпати. Але дуже люблю українські Карпати, дуже люблю з наплічником, з наметом, ходити по горам. Забираю з собою друзів, знайомих, тому що друзів можна перевірити тільки в горах, так насправді. Якщо хочеш собі знайти справжніх друзів, то забери в гори, тоді перевіриш, чи вони справжні є твоїми друзями. Це моя рекомендація для всіх. Якщо якийсь хлопець хоче собі знайти добру дівчину, ну то повинен її забрати в гори і подивитися на те, як вона себе там веде, а дівчина в горах також побачить, що сидить всередині її хлопця. Це завжди рекомендація, яку я теж даю своїм близьким, знайомим, друзям. Гори – це таке місце, якому ми можемо перевірити себе, перевірити свою справжність, тому що в горах не можна... По-перше, треба мати смирення, треба бути смиренною людиною, смиренною до погоди, до ситуації, бо вона може змінюватися в горах дуже часто, як погода. Але також бути відкритим і навчитися спілкуватися, просто жити як частина природи, а не як той, хто має цією природою керувати. А гори показують мені також велич Бога. Якщо я бачу велику гармонію в горах і ці вершини гір, які розташовані навколо мене, я дуже люблю так лежати на землі, дивитися просто в небо і дивитися на ці вершини гір і прославляти Господа за все його творіння. Дякую вам, отче, за відповідь. До речі, вітання вам від колективу Радіо Марія. І з отцем Олексієм Самсоновим ми говорили про той період повномасштабного вторгнення, коли у Києві були чутні вибухи, коли не всі ведучі програм могли потрапити на ефір, зокрема, я також не мав змоги. І якраз ви відгукнулися і допомагали, от, власне, провадити ці прямі ефіри. І от пані Галина навіть згадала і дякувала вам за підтримку. Давайте поговоримо про цей, от, власне, період вашого життя і вашого служіння на Радіо Марія. Оскільки сьогодні ми згадуємо вже ті події дворічної давнини, які досі закарбувалися в нашій пам'яті? По-перше, я 2 роки тому, коли розпочиналося повномасштабне вторгнення, я ніколи не думав, що ці загарбники зможуть забрати 20% території України, що стільки людей загине під час цього часу. Я не міг зрозуміти, що через місяць такі міста, як Чернігів, наприклад, як Суми, так, жителі цих міст будуть бачити окупантів на своїх вулицях. Я ніколи не міг цього передбачити. Але знаєте, я пам'ятаю дуже добре цей ранок, 24 лютого 2022 року, коли вже дійшло до мене те, що сталося після того, як ці всі вибухи, ці всі моменти дуже такі трагічні для нас всіх, теж всіх, хто тоді перебував в Києві і в містах України. І ця звістка, яка до мене дійшла, і цей ранок, пам'ятаю, п'ю собі каву вранці, бо я і кавоманом, якщо хтось знає, люблю пити добру каву. І п'ю собі каву, і позвонив мені отець Олексій, власне, і пам'ятаю його голос, його слова. Це був четверг, а я в кожен четверг, якраз відколи я в Києві, то маю такий день, коли зараз веду разом з Максимом програму в ваших намірах, але також раз в місяць маю катехезу. Четвер – це мій день, такий можна сказати, на Радіо Марія. Я вже його собі готую до того, щоб в четвер завжди бути доступним вранці.
І тоді теж мав їхати на Радіо Марія і чую голос оця Олексія, який каже мені: «Ойченко, ви у нас сьогодні будете?» А я йому відповідаю, пам'ятаю: «А я вам сьогодні взагалі потрібний?» А отець Олексій каже до мене: «Ти сьогодні потрібний, як ніколи досі». Пам'ятаю ці його слова. Я пам'ятаю, що за декілька хвилин зібрав те, що мені було потрібне, те, що я вважав, що мені потрібне, бо ж ніхто не знав, наскільки я виїжджаю з дому до свого маленького наплічника, і постарався вийти на зупинку. Був дуже хаос, була дуже велика паніка там у нас на лівому березі. Поміж нашим домом а редакцією радіо є 6,5 кілометра, можна пішки було перейти цю дорогу. Я вибрав маршрутку, пам'ятаю, 511, їхав годину 25 хвилин. Це було для мене щось страшне, але коли приїхав на радіо, тоді ми вже зустрілися з Максимом, зустрілися з цим з Олексієм, зустрілися з паном Олександром, зустрілися також з Сергієм Іваніцьким. І то був перша ніч наша на радіо, це пам'ятаю. Я був в одному студіо, спав на двох стульчиках, на одному сидів, на другому просто мав ноги тільки покладені, щоб можна було якось їх випростати. В сусідньому студіо був Максим і Сергій, спав в сусідньому студіо, отець Олексій у себе в кімнаті. Перший прильот, пам'ятаю, як там через набережну так пролетіла ракета, і обломки цієї ракети, застреленої нашим ПВО, упали через дорогу на багатоповерхівку. Я пам'ятаю ці всі моменти, це було страшно, але я собі тоді поставив таку ситуацію. Якби я навіть не думав про те, що я маю виїжджати з Києва, хоч я розумів, що це великий ризик, то був величезний ризик. Я зараз ще бачу більше це все, коли до нас доходять різні інформації, що тоді відбувалося в Києві, навколо Києва. Але я прийняв таке рішення, що я залишаюся в Києві, я не виїжджаю з Києва. А якщо залишаюся в Києві, то маю щось конкретно робити. У нас вдома тоді отець Анатолій, який у нас настоятель парафії Христа Царя, дуже чітко, дуже справно організував допомогу також тим людям, які у нас ховалися. У нас майже 40 чоловік ночувало кожного дня в наших підвалах, в нашому домі взагалі. Я не був там потрібний, а міг зробити дуже багато також в такому плані. І насправді 4 дні ми з цим Олексієм, п'ятниця, субота, неділя, і тільки в понеділок приїхала до нас сестра Люцина, ми були самі. Угу. Алло, чи як зв'язок? Чуєте мене? Все нормально, так, чую. Ох, прекрасно. Друзі, з нами в ефірі отець Вальдемар Павелець. Долучайтеся до нашої розмови і говоримо, власне, про покликання. А також зараз згадуємо, що саме 2 роки тому, коли почалося повномасштабне вторгнення окупантів і коли Київ потерпав від обстрілів, масштабних обстрілів, Радіо Марія продовжувало працювати, зокрема, також допомагав нам у цьому наш гість студії зараз, отець Вальдемар Павелець. І, власне, були моменти чи дні, коли навіть і ночували в студіях Радіо Марія, перебуваючи разом із радіослухачами. Отже, це дійсно випробування віри, випробування і покликання, коли от є можливість виїхати в більш безпечне місце, залишитися в іншому безпечному місці, але проте ви приймаєте рішення залишитися в Києві і продовжувати служити. Щось подібне у вашому житті ще відбувалося, коли ви приймали подібні рішення, що ні, я залишаюся, я йду за своїм покликанням? Був момент випробування, але це був, мабуть, найважчий момент, коли вимагав. Тут є 0-1, то є такий один вибір, то немає, бінарна система, так? Тобто тут немає іншого виходу. Тут або приймаєш рішення, що ти залишаєшся і ти є там, або ти виїжджаєш. І я пізніше згодом переконався, що для тих людей, з якими я тоді був, наприклад, так, в цей момент, то для них найважливіше було те, що я з ними був. Власне, моя присутність була для них важливою. Я пам'ятаю, коли я їхав, наприклад, бо я їздив додому тільки раз на 6-7 днів, щоб вирішити різні справи, зустрітися зі співбратами, чи там зустрітися з тими, хто був у нас вдома тоді. Так я ночував на радіо 35 днів, там у мене матрас, який недавно зникнув з студіо, він там постійно стояв, цей мій матрас, на якому я спав, спальник, подушка, і так було кожен день 35 днів. Але я зрозумів, що то найбільше, що я можу дати іншим, це навіть не мої поради, я старався розвантажувати теж цю напругу, було дуже важко, тому що особливо на початку, коли люди телефонували в студіо і плакали, шукали різні відповіді на запитання,
У нас їх просто не було. У мене їх не було, може, оцю Олексію було легше якось це сприймати. Але вистачило їх просто вислухати тільки і потішити, і деколи включити якусь музику, яка також додає сили, додає якось такої надії в те, що ми боремося, і Господь є з нами, і ми боремося за слушну справу. Я собі це поставив за мету, що якщо я маю щось робити, я маю повністю на всіх 100 викластися з тим, щоб люди, які мене слухають, чи які є поруч зі мною, щоб вони не втратили надії на те, що ми переможемо. Угу. Наші слухачі пишуть, ставлять запитання. Марія пише: дякую, отче Вальдемаре, за підтримку, розуміння, жертовність і добрий приклад. Богдан, отець Вальдемар, як найкращий приклад чесної, доброї і відданої людини в всьому моєму житті. Ось пише пан Богдан. Знає, видно, вас добре. Також іще відгуки. Світлана пише: дякую за мудрість, отче Вальдемаре. Ірина, чому ми не святкуємо Великдень разом? Ось таке запитання. От через призму нашої розмови, друзі, давайте ставити запитання. Буде краще, ліпше. Хоча і це можна. Галина пише: отче Вальдемаре, ви чудово володієте українською мовою. Дякуємо і за це, і за ваше служіння. Ось. Не кожен українець володіє, отче Вальдемаре, українською мовою. Дякую. Далі пишуть, що з нами, що підтримують наші молитви за вас, отче. І пані Ірина пише, що вспоминаємо пілігримки Сувалки Вільнюс. Ось, ми з вами, отець Вальдемар. Це частина мого життя, тому там також багато друзів в Литві. І теж, насправді, вони нас підтримують дуже сильно зараз, особливо в цьому часі війни. Тому то справжні друзі. Ось пані Ірина і пише: привіт із Литви, наші молитви з Астрабрамя за вас, отче Вальдемар, і за всю Україну. Дякую, дякую вам, наші любі друзі з Литви, які постійно з нами. Це приємно. Ви є справжнім другом, отче Вальдемара, пише Анна. І, отче, ну от, власне, знайти себе. Як знайти себе? Запитання від нашої слухачки Марії. Як знайти себе? По-перше, треба питати: Господи, ким ти мене, як ти мене бачиш? Так? Тобто деколи потрібно через молитву, через іспит сумління, через духовну розмову, через духовний супровід, який, ну, щораз більш популярним також стає посеред наших вірян також, такий духовний супровід, духовне наставництво. Люди щораз більше розуміють теж потребу в тих всіх ситуаціях, яким ми переживаємо, тому що потрібно мати когось, перед ким можна просто бути собою, можна виговоритися і можна насправді також отримати підтримку. І через це ми стаємо собою. Так? Мене формують люди, які є поруч зі мною. І я маю теж свідомість, що я формую тих людей, яким я товаришую в їхній дорозі життя. Тобто це велика відповідальність також, не тільки як священника, але просто як людини. Я, ну, розумію, що я не маю фізично дітей, не маю їх фізично, так? Але маю дуже багато таких, які вважають мене навіть татом. Угу. Так, були такі люди, є такі люди, які так до мене звертаються безпосередньо. Тобто, ну, це для мене теж велика відповідальність, тому що вони від мене вимагають того, що чого я не можу фізично їм просто дати, але вони так мене бачать. І це теж якби результат такої Божої благодаті, того, що вони знайшли, вони, може, власне, в мені такі знаряддя того, щоб їм допомагати в їхньому духовному житті, а також і в різних таких щоденних боротьбах, бо всі переживаємо ці боротьби, і всі потребуємо такого товариша, який поруч є, на якого можна покластися, і можна просто виплакатися деколи в ситуаціях різних, які бувають, виговоритися, просто бути собою, бути справжнім. І в тому полягає таємниця того, щоб зрозуміти, хто я є і що я маю в житті, що я маю в житті робити. Угу. Дякую, отче, за відповідь. Слава Ісусу Христу! Ви в ефірі. Звідки телефонуєте? Як вас звати? Представтеся. Алло. Так, ви в ефірі. Слава навіки Богу! В першу чергу, пане Олександре, я вас хочу привітати з Днем Ангела. О, дякую. Дасте здоров'я і всього найкращого в вашому житті. Оксана Тернопільщина, а тепер це Олег Демаро. Я дуже вдячна отцю Вальдемару за його служіння, за його прекрасну українську мову,
Я дуже вдячна, що він не залишав студії. Студія була майже порожня в перші дні війни. Отець Олексій, сестра Люцина, отець Вольдемар, долучилася Стела. Вони майже зі Стелою вели всі програми. Вони не залишали студії. Дуже вам велика вдячність. Як вам вдавалося заспокоювати людей і вести ті передачі, і виживати, ночувати в студії? Дякую. Оксана, Тернопільщина. Дякуємо, пані Оксано. Пані Оксано, дуже вам дякую за ваші слова, за добрі слова, певно щирі слова. І розумієте, якщо ти бачиш перед собою місію, що ти маєш її виконати. І я собі часто повторюю, ну хто як не ти це маєш зробити, навіть як мені деколи не хочеться чогось робити, то я собі повторюю, ну я ж маю теж наслідувати святого Вікентія Палотті, можна сказати. А Палотті був такою людиною, яка... Ну, щоб він був дуже асертивною людиною, то важко про нього сказати. Асертивний, тобто ну, людина, яка вміє говорити ні, яка вміє відмовляти, так, відказувати. Я собі теж так в такій ситуації, коли ми опинилися всі, по-перше, я так як сказав вже, я думав, що я хочу щось робити, я не хочу сидіти на місці, а можу робити то, що вмію, так, то, що, хоч мені, направду, важко було самому залишитися перший раз в студіо перед тими комп'ютерами і перед цією апаратурою, пам'ятаю перший раз, коли я плутав різні фейдери, наприклад, але пізніше вже було все окей, все нормально, і я інших також міг вчити того, як користуватися, тому що теж час війни був таким часом, коли приходили на нас нові волонтери, які хотіли нам допомагати. Просто заняття і також така віра в те, що ти робиш добру роботу, добру справу, і що робиш це так, якби Господь цього від тебе хотів. Ну, це один рецепт, можна сказати, на те, щоб пережити такі моменти, які ми переживали в Києві і в інших містах також. Ну, ми в Києві безпосередньо в студію Радіо Марія мали додавати людям сили. Були такі моменти, знаєте, коли ми транслювали, наприклад, Розарій, Сум, з різних храмів, які були під окупацією, з Конотопу, пам'ятаю, ми виводили Розарій, і ми швидко це робили без слів, тому що ми просто плакали, люди молилися, ми мали свідомість того, що люди сидять там десь в підвалі і через телефон транслюють молитву, навколо їздять рашистські танки. І ми реально ми плакали. Я чесно кажу, я собі так подумав пізніше, після тих 35 днів в Києві, відколи я був там постійно на початку війни, що я в дитинстві, мабуть, не плакав так часто, як протягом цих 35 днів, коли, власне, був в Києві на початку повномасштабного вторгнення. Угу. Можливо, сьогодні наша розповідь, друзі, допоможе комусь вмикнутися в процес діяльності і йти за своїм покликанням. Ми спілкуємося із отцем Вольдемаром Павелцем, із настоятелем спільноти отців Палотинів у Києві. І запитання від наших радіослухачів. Слава Ісусу Христу! Алло, ви в ефірі. Вітаю вас, дорогі Олександре. Вітаю з низьким поклоном нашого дорогого отця Вольдемара. Дорогі отці Вольдемари, я згадую ті дні війни і хочу вам подякувати за вашу безмежну любов, доброту і людяність, і ту величезну підтримку, яку, вибравши пісню, нам треба рости у виконанні скрипки. І, знаєте, ми так всі і полюбили вас. От, знаєте, друзі, погано чуємо. І коли ми вас чули, бачите, ви зараз кажете, що ви плакали, а нам ви дарували радість, нам ви дарували підтримку, за що ми вам дуже і дуже вдячні. А хотіла би я ще знати, чи вже вам дали громадянство України, чи зможете ви вже вільно перетинати кордон, відвідуючи своїх батьків? Тому що я пам'ятаю, одного разу ви розповідали, що кожен рік треба поновлювати документи. Ще вдячна вам за те, що є, що ви з нами, і хай Господь вас береже, а ми всі молимося за вас. Дякуємо. Оксана, Львівщина. Дякуємо, пані Оксано. Дуже дякуємо, пані Оксано, дуже дякую за ваші слова. Я тепер спілкуюся з вами, будучи у Варшаві. Я така людина, так як тут десь був, і Олександр також про це сказав, що я люблю подорожувати. Ну то так, в
суботу був в Парижі. В п'ятницю ввечері був на конференції в Парижі про Україну також. Про, так, така конференція, яка була організована нашим центром діалогу, оцями палотинами, які в Парижі. Я говорив також про ситуацію в Україні теперішню. В суботу вже був в Польщі. Вчора цілу неділю мав проповіді в Бидгощі, в одній парафії, парафії Божого Милосердя в Бидгощі. Сьогодні я вже в Варшаві, завтра виїжджаю до Києва. В середу буду в Бердичеві на зустрічі комісії до справ душпастерства молоді. В четвер буду в студіо Радіо Марія разом з Максимом вранці і теж в парафії вдома в Києві. В п'ятницю на вечір знову виїжджаю, тому що в суботу вечором починаю реколекції в Польщі, в Мілковіцях, біля Легніці. Так виглядає моє життя, але я розумію, що моє життя не є для мене. Моє життя є для інших, для тих, кого Бог ставить на дорозі мого життя і покликання. Так це розумію. А я маю можливість перетинати кордон, тому що я маю польський паспорт. Я не маю українського громадянства, тому з польським паспортом, з документами я можу спокійно переїжджати кордон. Угу. Дякуємо вам за відповідь, отче Вальдемаре. Щодо комунікації, ви багато спілкуєтеся з нашими братами та сестрами в Латвії, Литві, Естонії. Якщо ви нас слухаєте, щирий наш привіт. Братам-полякам також привіт. І всім, хто слухає нас в інших країнах, українцям, які багато де по світу. Друзі, долучайтеся. Отче Вальдемаре, про важливість конструктивного діалогу і коли відбуваються суперечки в інформаційному просторі, ми бачимо багато незрозумілих речей, мови йде про Україну-Польський кордон, зокрема, з іншої сторони, бойові дії, протистояння із російськими окупантами. Просто як в цьому випадку християнинові зберегти здоровий глузд і не схибити в сторону в плані, я кажу про осуд, я кажу про біль, який виникає через подібні речі, які відбуваються. Я хочу сказати, що тут потрібна є знову справжність. Тобто ми на це все дивимося в контексті Євангелії. Я нашим моїм братам полякам говорю про те, що ви не розумієте того, що зараз відбувається вже в Польщі гібридна війна, і це частина агресії Російської Федерації на Польщу. І справжній поляк не буде висипувати зерна, незалежно від того, чи це кукурудза, чи це пшениця, не буде висипувати зерна, тому що мене з малку вчили, що був такий письменник польський, Кіпріан Каміль Норвід, який говорив, що до краю того, де крушини хлеба підносять для вшанування, для дарів неба, тобто до країни цієї, де крихту хліба підносять землі для вшанування дарів неба, я скучаю, Господи, да? мені туга, так? Тобто мені теж зараз дуже прикро ці всі образи, але хочу вам сказати, що цього не роблять справжні поляки. Може мати польське громадянство, але це не роблять люди, які виховані в польській культурі, тому що польська культура – це завжди культура пошани до хліба, до праці. І розумієте, я через теж свою діяльність, коли я виїжджаю на різні парафії, коли я говорю проповіді, коли розповідаю про Україну, я стараюся дякувати в першу чергу. Я пам'ятаю, колись таку ситуацію мав в проповіді в парафії Długosiąd, бо це біля Вишкова в Польщі, в центральній Польщі. Там якраз було дуже багато моїх друзів, виїхало і знайшло поселення, власне, і люди їх дуже добре сприймали, дуже багато моїх близьких друзів з родинами. І коли я приїхав туди, тоді почалися ці перші заворушки про збіжжя, про кордони з Польщею, Польща-Україна. І пам'ятаю, коли я вийшов після третьої проповіді перед храм, там збирав пожертви також на ці всі наші справи, діяльності, підійшла до мене одна жінка і з плачем, за сльозами на очах, каже: «Отче, я вам хочу подякувати від імені 80% нашої парафії, тому що ви після ваших слів, ви влили нову надію в те, що відбувається зараз поміж нами. Ви нам відкрили очі і показали, що не кожного собаці ім'я Азор, наприклад». Да? Так. Ну, тобто це дуже важливо, і це теж моя місія в тому плані. Я розумію, що те все, що відбувається в Польщі, цього не роблять справжні поляки. Можуть бути люди, які мають польські паспорти, але треба розуміти, що насправді в Польщі відбувається зараз гібридна війна, яка має також допровадити до того, щоб порізнити український і польський народ, тому що я говорив на цій конференції в Парижі, і там, де поляк з українцем б'ються, там русський тішиться. І то воно так, воно просто відбувається зараз. Я думаю, що спокійно, треба дати час також і... Це перша справа політиків, бо прикро, я говорю, наприклад, цим, я розумію аграрів польських. На жаль, тільки теж в українському просторі інформаційному ця проблема з'являється як проблема польсько-українська. Натомість це проблема загальноєвропейська, тобто ці протести я бачив в Парижі. Люди протестують
аграрії європейські протестують проти різних рішень Єврокомісії, які в усіх країнах Євросоюзу на них в першу чергу вдаряють. На жаль, в нашому українському просторі з'являється ця проблема як проблема виключно польсько-українська. Це не проблема тільки польсько-українська, це проблема аграрів у Франції, Італії. І це не проблема тільки українського збіжжя, і це проблема політики Євросоюзу відносно до аграрів. А Україна є тут розіграна просто як частина, як той, кого можна побити зараз, на жаль, в ситуації війни. І то є саме прикре для мене, особливо, коли я перебуваю в Києві і наді мною теж літають ракети, так як над кожним українцем. Тобто так, я розумію, що до того потрібний здоровий глузд і розуміння поляків в тому, що Росія хоче розіграти Польщу як частину гібридної війни. Але тут Польща сама в цьому витрачає, можна сказати, в своєму просторі. Треба розуміти, я теж коли говорю проповідь, наприклад, в Польщі, я розумів, що переді мною сидять 10% цього храму, які є прихильниками одної партії, яка є антиукраїнська, прямо, так, яка в своїх висловах. Але теж моя місія така, щоб не осуджувати їх, але показати їм реальну сторону України і реальну політику і також рацію, так, яку має Україна, яку мають українці. Я не виступаю тільки як священник, проповідник, релігійний діяч, але також як людина, яка може реально показати ситуацію, як вона відбувається. Це для мене дуже важливо, щоб бути таким послом нормальним, хоч поляком з польським паспортом, але таким послом також інтересів України за кордоном. Щиро вам дякуємо, отче Вальдемаре. Дякуємо за вашу позицію, за зерно здорового глузду, яке ми можемо сьогодні транслювати і обговорювати разом з вами. Це ще раз підтверджує, що Радіо Марія – це майданчик для конструктивного діалогу. Сьогодні нам так не вистачає конструктивізму, і Радіо Марія – це, знаєте, як оаза. Отче Вальдемаре, вам дякують наші радіослухачі. Пані Анна пише: «Богу подяка за вас, здоров'я Божої опіки». Також пише іще слухачка Нінелія. Отче наш дорогий, безмежно вам вдячна. Ви нам на початку війни давали дуже велику віру. Ми завжди хочемо слухати вас. Дуже вас любимо. Нехай Господь Бог береже вас. Ну, друзі, дякуємо вам за зворотній зв'язок. І 10 хвилин до завершення. Я нагадую, що з нами в ефірі отець Вальдемар Павелець, настоятель спільноти отців палатинів у Києві і ведучий програм на Радіо Марія, також учасник програм, радіоведучий, можу сказати, ведучий молитовних ліній, адже в час повномасштабного вторгнення, друзі, ми молилися разом за цим Вальдемаром. Так, і пишуть нам слухачі, телефонують: «Слава Ісусу Христу, ви на зв'язку?» Да. Так, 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 ви тут. Дякуємо, Запоріжжя, що... Запоріжжя, Сергій, я дякую дорогому і любимому отцю. І питання таке. Я зараз осваюю інтернет-спілкування по рації в родині, в Радіо Марія. І це спілкування, яке я чую кожен день і кожну ніч, і молитви, відчуваю дуже, ну, агиду і дуже якісь не дуже гарні чувства по відношенню цьому спілкуванню. Тому що і коли я бачу цих людей в наявності, лише в родинах, вони і зовсім по-іншому все ведуть. Ці розвинені почуття, розвинене життя і приховані почуття, приховане життя. Як ви вважаєте, життя в парафії, інтернет-спілкування, вони хіба допомагають церкві, чи наоборот? Вредить Радіо Марія і парафіальному життю церкви. Дякую, отче. Дякуємо, пане Сергію. Відчуття огиди, бо одна поведінка людей бачимо в одному середовищі, а в домі інша поведінка, і розчарування, мабуть, огида, що робити в такому разі, і чи допомагає спілкування парафії? Так, я думаю, що взагалі то спілкування в цьому моменті, коли переживаємо цей час, дуже важкий для нас всіх. Ми не можемо бути самі, не можемо залишатися самі одні. Тобто тут елемент спілкування більш в тому, щоб можна було поділитися також з тими, хто поруч, так, поділитися нашими пережиттями, думками. Коли ми ділимося, ми вже разом отримуємо також підтримку, так? Бо друга сторона бачить, що вона не сама так переживає, тому що наші відчуття є дуже схожими зараз в цій ситуації. Ми ділимося ними і також хочемо передавати
Я думаю, що ми теж як церква відповіли на заклик той, який поставив, той виклик, який поставила перед нами війна. Бо ну, де ж люди ховалися? В церковних будинках в основному. Це така трошки протилежність до того, що сталося під час ковіду, під час епідемії. Да? Бо тоді храми були закриті, а знову, коли пішла війна, храми були відкриті. Люди почали приходити молитися, скільки молитовних різних акцій, подій, які відбуваються. Тобто, ну, це теж велике багатство, яке ми маємо. Це зараз багато людей також нових, які відкривають собі навіть через попри цю важку ситуацію, яку маємо політичну зараз, невпевненість теж в завтрашній день. Люди приходять до Бога, тобто вони відкривають Господа власне в християнстві, так? Там шукають теж звершення своїх всіх справ. І це додає також сили насправді. Угу. Дякуємо за відповідь. Отче Вальдемаре, залишається небагато часу, час минає швидко. Хотілося б дізнатися, звідки черпаєте сили, ентузіазм та енергію? Уже ми розуміємо, що Слово Боже, молитва і подорожі допомагають вам. А що ще? Я майже все своє життя спілкуюся з дітьми і молоддю. Так. Діти і молодь допомагають мені бути так, як дитина. Тобто я не знаю, я чув колись таку фразу, що молодість і старість – це справа серця, а не календаря. Але насправді діти і молодь мені в цьому допомагають. Я їм дуже вдячний за те, що вони такі щирі, такі справжні. І через різні також виїзди, табори. Зараз в останньому часі, це теж не є таємниця для інших, що я теж є заангажований в дві такі дуже важливі справи для мене особисто. Це спільнота ТЗ, яка є у Франції, але ми також організуємо молитву ТЗ в різних містах. Там, де я з'являюся, там є молитва ТЗ. Тобто був в Житомирі, ми мали в парафії Божого Милосердя від 6 людей, які почали молитися. В кінці кінців на цій молитві в дусі ТЗ було більше 100 чоловік. Ми не вміщалися просто в залі, там, де люди приходили молитися, причому різних конфесій, виїжджали на європейські зустрічі ТЗ і до самої спільноти ТЗ у Франції. І досі, коли я був в Бруховичах 2 роки, чи був в Довбищі, ми організували також такі реколекції. Чи в Києві також організуємо молитву в дусі ТЗ. То це перша річ, яка мені допомагає в тому. А друга річ – це скаутинг. Я, коли був молодим юнаком, також був харцером в Польщі. І я зрозумів, що скаутинг сам, як скаутство, сам скаутинг, сама ідея, сама методика скаутингу, вона для мене є найбільш досконалою методикою виховання дитини, підлітка. І так насправді людини, сформування людини від 6 років до самої смерті. І я розумію, що також скаутинг і скаути допомагають мені в тому, коли мене запрошують на різні реколекції, акції, мандрівки, табори, я також стаю так, як вони. Я вже в іншій функції, як духовного асистента, такого духовного провідника. Але я дуже вдячний скаутам, дуже вдячний тим організаціям, з якими я співпрацюю, особливо католицьким скаутам Європи. Тому що те, що я зараз є з ними, теж мене самого дуже багато коштувало у різних ситуаціях. Вони це прекрасно розуміють, і люди, які зараз це чують, це розуміють. Але насправді скаутинг допомагає мені бути теж ще глибше, поглиблювати своє священство, своє служіння. І ці дві речі допомагають мені просто. Не дивитися на... В Польщі є песель, да? Тобто песель – це такий номер ідентифікаційний, два перших чисел – це рік народження. Тобто це, власне, спільнота ТЗ і скаутинг не дозволяють мені дивитися на мій песель, на два перші числа, які вказують, скільки мені років, так насправді. Але дивитися, скільки ще можна добрих речей зробити також в цьому світі. Бейден Пауер, засновник скаутингу, говорив, що маємо залишити після себе світ кращим, ніж ми його застали. То я так стараюся робити. Дякую вам, отче Вальдемаре. Будемо завершувати програму. І, друзі, ось я, поки спілкувалися із отцем Вальдемаром, я писав, занотовував для себе нотатки, зробив А4, формат аркуш, власне, мною прописаний, занотовував деякі нюанси, які
варто буде далі відобразити на YouTube-каналі Радіо Марія. До речі, ви можете висловити свої думки, свої слова вдячності оцю Вальдемару на YouTube-каналі Радіо Марія та на Facebook-сторінці, де відбувається пряма трансляція. І на завершення, отже, Вальдемаре, що б ви, кого б ви хотіли зустріти у своєму житті, з ким би ви хотіли поговорити? Зрозуміло, з Ісусом Христом, з Богом, а от із, можливо, святих отців, можливо, із осіб, які зіграли важливу роль у вашому житті, з ким би ви поспілкувалися, наприклад, із минулого? Цікаве питання. Так. Дуже цікаве запитання. Ніколи навіть про це не думав, з ким би хотів зустрітися в житті, тому що зустрічав важних людей, дуже важливих людей. Але якось так я не прикладаю уваги до того, до поваги людини. Я шаную різних там і людей влади, але у мене немає такої мрії. Хотів би зустріти в своєму житті людину, яка насправді потребує допомоги. І хотів би таких людей зустрічати кожного дня. Таку людину, яка є бідна, яка, може, не знайшла ніколи людини, яка могла довірити, повірити свої справи, які носить в собі дуже довго. Хотів би таких людей зустріти. Тобто таких людей, які потребують покласти свою голову на чиєсь рамено і просто розуміти, що людина хоче і прийняти такою, яка вона є, а не використати для своїх якісь там цілей. Таких людей хотів би зустріти. Тобто таких людей, які потребують справжньої підтримки. Дякую вам щиро, отче Вальдемаре. На завершення, що б ви побажали радіослухачам і, можливо, кому би подякували? Я хочу подякувати взагалі всім тим, хто зробив мене тим, ким я зараз є. Тобто за цих 21 рік, напевно, багато тих людей нас зараз слухає, напевно, вони будуть слухати також, тому що ця передача також вона буде вісіти довго на сторінках. І у мене на Фейсбуку вона теж вісить. Але хотів би подякувати насправді всім, хто спричинився до того, що я є таким, яким я є. Навіть тим, які мене кривдили, і також будуть слухати цієї передачі. Хотів подякувати вам за кривду, яку ви мені робили, тому що вона мене зробила сильнішою. Коли я це міг пережити і вийти з всіх важких ситуацій, насправді, так по-справжньому. Бо насправді стараюся бути справжньою людиною, і це для мене головне в моєму житті. Тому дякую вам всім, дякую також Радіо Марія за те, що знаходить час, щоб зі мною, з таким простим священником, також можна було поспілкуватися. Ну і нових наших зустрічей. Дякую вам, отче Вальдемаре. Настоятель спільноти отців палатинів у Києві, отець Вальдемар Павелець, з нами в ефірі Радіо Марія. Цікава бесіда, цікава розмова, з якої ми можемо взяти родзинки мудрості для того, щоб удосконалити свій духовний шлях. Дякую вам, отче, дякую вам, шановні радіослухачі. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу! Навіки слава, до зустрічі!